Виплати зростуть, а за ними й податки. В Україні з 1 квітня змінять розмір мінімальної зарплати. Її підвищать на 900 гривень. Тобто становитиме вона 8 тисяч гривень. А це означає, що зміниться і розмір єдиного соціального внеску для роботодавців за найманого працівника. Він становитиме 1760 гривень проти нинішніх 1562. Зміни чекають і на окремі категорії пенсіонерів. І, власне, про це ми розпитаємо Ольгу Василевську-Смаглюк, народного депутата, заступницю голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. Пані Ольго, добрий вечір. Слава Україні! Героям слава! Отже, розкажіть, як зміняться пенсійні виплати з 1 квітня і для кого саме вони зміняться? Як ви вже правильно зазначили, в зв'язку з збільшенням мінімальної зарплати зростуть і податки, зростуть і пенсії, і, власне, деякі зміни чекають на внутрішньо переміщених осіб. Що стосується пенсій, то для працюючих пенсіонерів вони будуть змінені і в залежності від страхового стажу, який вони мають, це буде автоматично, але індивідуально для кожної особи. Також пенсії зростуть і для тих осіб, які вже досягли 65-річного віку. Для них також буде перерахунок пенсії у бік збільшення. Це щорічна індексація, і вона відбулася в березні. І плюс до цієї щорічної індексації буде також збільшення пенсій, мінімальної пенсії для таких осіб. Вона буде не суттєва, там в рамках 200 гривень, але оскільки збільшення було ще в березні, то у квітні через збільшення мінімальної зарплати також зростуть і пенсії для цих категорій громадян. Хочу одразу підкреслити, що для працюючих пенсіонерів пенсія також зросте. Вона не може змінитися у бік зменшення, тому що це не конституційно. І в моїх приймальнях, я обрана на півночі Київщини, люди часто густо звертаються якраз через питання неправильних нарахувань, як вони вважають, несправедливих нарахувань до мене. І я звертаюся в пенсійний фонд, ми регулюємо ці питання, тому закликаю всіх пенсіонерів, які відчувають якусь несправедливість чи неправильне нарахування, звертатися до своїх народних депутатів, які працюють у приймальнях, для того, щоб урегулювати ці питання. Тому що, розумію людей, вони йдуть у пенсійний фонд, там великі черги, люди літні, і дуже багато дискомфорту вони відчувають. Є ось такий альтернативний шлях, і я думаю, що багатьом він стане в нагоді. Ви згадували про переселенців. Я так розумію, що їм виплати теж зростуть? Ви знаєте, що були певні зміни, ви, судячи з усього, про них повідомляли в своєму ефірі. Кабінет міністрів обмежив виплати внутрішньо переміщеним особам, яких на розрахунку на одного члена родини дохід більше, ніж 9444 гривні. Але це стосується не всіх, а лише тих, які працюють і отримують цей дохід, мають депозити в банках, автомобілі або інше нерухоме майно, квартири, де вони проживають і так далі. Для них дійсно Кабінет міністрів обмежив такі виплати, але є ряд виключень, і він дуже великий. Наприклад, це особи від 55 років, це особи, які виховують дітей, які навчаються в профтехучилищах чи отримують зараз вищу освіту, це особи, які виховують дітей до 3 років або до 6 років і не мають можливості відправити їх в дитячий садок або в школу, бо немає можливості навчатися офлайн. Там дуже багато різних змін. Будь-яка особа, яка вважає, що їй необхідна виплата ВПО, може звернутися в ЦНАП і подати заявку на таку допомогу. Все це буде вирішуватися в залежності від обставин тої чи іншої особи. Наприклад, люди з першої, другої групи інвалідності отримують виплати внутрішньо переміщеним особам. Але є і третя група інвалідності, також Кабінет міністрів повернув їм можливість отримувати такі виплати. А є ще люди, яким не встановлена інвалідність, але які мають якісь тяжкі захворювання. Вони можуть
відправити заявку, отримувати також виплати внутрішньо переміщеним особам. Все це буде вирішуватися в такому от індивідуальному порядку, тому що є багато випадків, я думаю, всі про них знають, коли люди і працюють, і мають нерухомість, і мають статус внутрішньо переміщених осіб, але про так. Ви праві, ми трохи про це вже розказували в нашому ефірі. Я вам дякую, що роз'яснили всі ці нюанси. Я нагадую, це була Ольга Василевська-Смаглюк, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.